Офіційний стенд міської ТВК від сьогодні інформує: Борис Філатов – наш мер. Оскаржити через суди результати другого туру мерських виборів у Дніпропетровську у опонента можливості практично немає. Так вважає новообраний міський голова. Адже розрив між ним та Олександром Вілкулом більш ніж 26 тисяч голосів. Політик упевнений, що програвати завжди потрібно гідно. Пойдут ли они в суды, это их право, их решение. Я думаю, что это контрпродуктивно, потому что в политике в первую очередь нужно уметь признавать свои ошибки, и в политике нужно в первую очередь признавать свое поражение. И если бы я был на месте моего оппонента и проиграл с таким разрывом, то, естественно, я бы в суды не обращался, а просто поздравил его с победой. Это правильно, это нормально, это естественно. Першим та головним кроком Бориса Філатова на новій посаді стане аудит та ревізія міського бюджету та комунальної власності. Паралельно із цим новообраний мер розпочне систематизацію структури міськвиконкому за тими ж принципами, що й під час керування обласної адміністрації – компактність та ефективність роботи. Городська власть должна бути більш компактною, більш ефективною і должна освободитися від людей, які зв'язані імущественними і корпоративними інтересами, с местным бюджетом и от тех людей, которые, называть буду вещи своими именами, просто-напросто находясь там, зарабатывают на свой собственный карман. На новій посаді Борис Філатов буде втілювати в життя власну передвиборчу програму «730 днів на шляху до стабільного росту». Імена майбутніх заступників він поки не готовий називати. Також тільки зараз у фракції політичної партії «Укроп» обговорюють розподіл усіх напрямів роботи у міськраді. Ми проводили перше засідання фракції нашої партії в міському совєті і вже обговорювали питання розподілення направлень роботи, всі пішли думати. Кто чем будет заниматься, я сразу всех предупредил своих соратников, своих друзей, наших депутатов о том, чтобы они были готовы работать 24 часа в сутки. Провести сесію міськради нового скликання планують вже на наступному тижні. Процедура вже майже опрацьована. Тож, ймовірно, що вже найближчими днями Борис Філатов прийме присягу та офіційно стане міським головою Дніпропетровська. Ольга Дабаріна, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.